чому ви дискримінуєте людей, Андрій Вікторович, на підставі якого? А чому ви мене дискримінуєте? Так, я мешканець Ракошина. Ваші рішення, які ви приймаєте, секундочку, які рішення ви приймаєте, впливають не тільки на мешканців міста, а й на мешканців району так само. Ви це розумієте чи ні? Ви мешканець Давидова взагалі-то. Навели приклад Ужгородської ГЕС. Вона не знаходиться в межах Ужгорода, в межах населення міста Ужгорода. Вона знаходиться в Онопівцях і у Новицькому. Її будували ще чехи, її будували окремо на деривативному каналу, який окремо будували спеціально для того. Це є переливна гребля, вона займає всього 1 метр. Яка пропонується зараз даним проєктом, вона має 3,5 метри. І вона буде займати всю річку. Чи можна це питання якось інакше вирішити? Тому що нам не уникнути паводків в майбутньому, нам не уникнути видовничної ситуації, тому що буде збиратися кишкова палиця і буде розмножуватися. Можна, на рахунок рекреації, можна. На рахунок рекреації, якщо ми говоримо про рекреацію, то не можемо вийти про гідроелектростанцію, яка буде виробляти енергію. Тому що ці заплави, ці штучні озера, які будуть створені, вони мають бути перекриті, як на мешканців міста, і будь для кого, вони мають бути оборочені. Трохи можна зупиню в одному напрямку. Чому? Я вибачаюся, в чому питання? Шановні, я не є спеціаліст з біомеханіки річок, я не є спеціаліст з гідравліки. Ці питання, які ви зараз піднімаєте, кожен з вас, в тому числі і мешканці інших населених пунктів, стосуються питань до науковців. Коли приймається рішення, положення про громадські слухання, на громадських слуханнях всі ці питання, які ви на даний момент маєте, ви зможете задати людям, які мають відповідну, зможуть дати вам фахову оцінку. Я не можу на це відповісти. Я вам сказав свою позицію і запропонував, як діяти стратегічно. Я і міський голова, я маю виступати як ректор, відповідно. Цю функцію я зараз запропонував. Що стосується технічних питань, шановні, ну, трохи питання, не до адресу. Не до адресу? А чому в проєкті тоді фігурують річки ріка, ріка Тереска? Тобто латуриці там немає, ми живемо ще в цій. Ще раз вам скажу, питання, не по адресу. Розробники, шло документації. Шло проєктація, йшла проєктація, проєктна документація, йшла підкупівка. Річка латуриці, розробники документації.